Це Олеся. Їй 8 років. Вона вивчає англійську, ходить на театральний гурток та вчиться грати на фортепіано. Одного дня в її житті з'явився TikTok. Це стало частинкою дозвілля. Дивлюся і розумію, що відірватися вже не можу. Коли мами нема дома, можу і час сидіти. Коли мама дома, то така я. Ну, мама, ще пару відео. Олеся каже, знаходить у TikTok-у чимало корисних роликів. Наприклад, косички заплела саме завдяки відеопорадам. Проте зустрічає чимало негативного, чи то малозмістовного контенту. Чому самі нецікаві відео набирають кучу лайків, кучу просмотрів, а ті, які відео прям цікаві, там є якась інформація, то дуже мало лайків та просмотрів. Мама Олесі ділиться, важливо пояснювати дітям, який контент є корисним, а на який не варто звертати увагу. Намагаюся контролювати, але це не завжди виходить, як по часу, так і по контенту, який споживає моя дитина. Але я намагаюся, щоб дитина була в одній кімнаті зі мною, щоб я слухала, що там відбувається. І вже достатньо в нас такого Олеся. Мама, я зрозуміла. Нещодавно Україну приголомшила історія двох дівчат із Боярки, що випили близько 40 таблеток, буцімто копіюючи один з флешмобів у TikTok. Одна померла, інша в реанімації. Подібна історія сталася в Умані. Дві однокласниці наковталися пігулок і потрапили до лікарні. Час від часу з'являються подібні новини про наслідування негативних прикладів користувачів соцмереж та випробовування на собі чогось небезпечного, що веде до самогубства. Доводити такий вид правопорушення досить складно. Проте хто повинен нести відповідальність? Стаття 120 Уголовного кодексу, яка говорить про те, що за доведення до самоубійства наступає уголовна відповідальність. Інтернет-ресурс, який розмістив у себе на площадці дане відео, яке послужило, в принципі, толчком до самоубийство. Одна из девочек фактически совершила самоубийство, остальные, которые съели, совершили попытку самоубийства. Нести также ответственность должен блогер. Чи справді шкідливий контент може призвести до самогубства? Експерти кажуть, скоріше за все, підлітки мали якісь глибші психологічні проблеми. Якщо у дитини є такий трошки розхитаний стан внаслідок якихось внутрішніх переживань, або, можливо, в неї вже є якісь конфлікти у сім'ї, або у школі, або з друзями, тобто вже є якісь такі переживання, то це може стати тригером до поведінки, яка веде до самоушкодження. Коли ми ругаємо дітей, то ми уділяємо цьому дуже багато часу і внимання. Ми от хвилин по 15, по 20, методично, одно і те ж ми повторяємо. Но коли узнати, що відбувається з дитином, то тут ми удовлетворяємося мнением, все добре. З дітьми бажано розмовляти і про самооцінку. Вподобайки, коментарі, репости у соцмережах можуть піднімати настрій або ж навпаки – пригнічувати, якщо активність менша, ніж очікувалось. Для багатьох лайки працюють, наприклад, як схвалення зовнішності. Я думаю, що якщо у подростка, у ребенка с самоопределением, с самоценностью, как бы, скажем так, все в порядке, то он не будет сильно перейматися цими лайками. Не подивилися, не поставили лайк. Мене це не дуже засмутить. Я намагаюся сказати, що кожна людина, вона індивідуальна, вона має свої особливості і нема однакових людей. Тому йти за ким-то не треба. У соціальних мережах можна натрапити на зловмисників, що хочуть скористуватися інформацією про вас у власних цілях. Чого не варто публікувати у відкритий доступ, відповідає Олеся. Номер карток, номер телефону, інколи навіть обличчя, родичей, може, свою адресу там, де ти живеш, де ти учишся. Не показувати геолокацію свого будинку, бажано не показувати номер школи, там, де вона навчається, або заклади, які вона часто відвідує сама, без дозволу, без супроводу батьків.
не показувати номер телефону особистий, особливо якщо на цей номер телефону прив'язані акаунти у соціальних мережах. Усі герої нашого сюжету неодноразово повторили одну основну пораду – спілкуватися. І робити це якомога частіше. Говорити з дітьми про інтернет, відповідно, і самим дізнаватися про безпеку в мережі більше. Щоб у разі якихось сумнівів чи то небезпеки, діти звернулися саме по вашу підтримку. Я вважаю, що моя дитина вже трошки розрізняє. Але я завжди кажу, приходь до мене, якщо тобі щось впало в душу, запам'яталося, ти не знаєш, як правильно, приходь, ми по поличкам це розберемо і будемо знати, що добре, що погано. Владислав Яценко, Руслан Герасименко, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.